Київ інтерактив зі Світланою, зі Світланою Василенко. Мої вітання усім, хто налаштувався на Київ 98FM, Хто з нетерпінням чекав на нову частину Київ Інтерактив у нашому Ютуб каналі Київ 98FM. Ви пам'ятаєте, я вдячна вам за ось це і за підписку на Київ 98FM. Щодо Київ Інтерактив в ефірі, ми з понеділка до п'ятниці, о 21.30 разом з вами сьогодні. У мене у гостях. Психолог не просто психолог, людина, яка майже 20 років свого життя психології і присвятила, може розказати будь-про що, але сьогодні тема, яка буде дуже цікава мамам. Хлопчиків і дорослим чоловікам, теж а також їхнім дружинам і дівчатам. Отже, Ганна Доліт, психотерапевт, медіапсихолог, психоаналітик. Сьогодні у мене в гостях вітаю вас. Анна. Добрий вечір. Власне тема у нас сьогодні в цілому звучить так: справжнього чоловіка можна виховати. Будемо виховувати від моменту приходу з пологового будинку. Угу. Отже, є різниця у вихованні хлопчика і дівчинки, бо в мене є знайомі, які кажуть. Та, що ж тих хлопчиків виховувати? У мене он вже дві дівчини виросла. Світлана, розумієш, тут однозначно є особливості, тому що, шановні мамочки, коли ви приносите дитину з пологового хлопчика, потрібно виховувати з пелюшок. Нас природою запрограмовано те, що хлопчик все-таки це захист, і якщо ми беремо навіть біологічну частину, то хлопчик це XY хромосома Ми з тобою XX. І ігри хромосома вона дає хлопчикам і чоловікам більшу, більшу можливість виживати в складних ситуаціях, тобто вони більш адаптовані. Жінка вона більш виживе, але чоловік він більш адаптований, тому що від Бога від природи в нього дана це ігри хромосома. Що дає ця ігри хромосома Вони швидше приймають рішення. Весь взагалі світ, який нас оточує, ну там можливо зараз там багато хто буде в обуренні, він створений чоловіками телефон, машина, космічні кораблі, 5G це все таки створюють чоловіки. Чому тому, що у чоловіка у нього завдяки цій хромосомі є можливість докопатися до суті процесу без істерик і скандалів? Однозначно, чоловіки вони люблять подивитися в самий корінь. Навіть якщо ми візьмемо метрів, ну навіть і психоаналізу медицини. Ну блін, ну багато чоловіків було. Однозначно, жіноча заслуга є, але все таки в чоловіків у них мозок структурований трішки по іншому. У них завдяки цій y хромосомі. Вони все таки е, більше бачать, ніж ми жінки, тому що ми емоційні. Ми за емоціями, коли народжуємось, то ми народжуємось на дев'ятому поверсі. Чоловіки за емоціями вони народжуються на першому, і тому в духовності, в емоційності їм потрібно дуже багато до нас рости. І коли ви е, щаслива мама хлопчика, у мене також є хлопчик. У мене теж хлопчик. Моєму хлопчику сіма ваш. Моєму сім з половиною О, круто. І е, в мене дві старших дівчинки, і е, різниця взагалі в вихованні вона колосальна. Перший момент, коли ви дитину приносите з пологового, відразу потрібно до хлопчика відноситися як до особистості, до дівчинки також, але хлопчик все-таки його потрібно основне хвалити за вчинки, тому що чоловічий мозок, в ньому є y хромосома, і він однозначно запрограмований на дію. Чоловік це дія. Жінка це емоція. Тобто жінки можливо сказати, яка ти красива, яка ти гарна. Для дівчинки це зайде на 100%. Для хлопчика потрібно говорити, ти це зробив, молодець, в тебе це вийшло, ти великий молодець. І це його емоційно, фізично і морально підтягує на вищий рівень. Тобто, перший момент, перший лайфхак, хлопчика потрібно виховувати однозначно похвала за дію. Тобто, ти це зробив. Навіть коли маленька дитина там, тримає голівку, чи ви даєте йому... Пачки він підтягується, тобто перші, ну, перші такі перемоги хлопчачі, це: от молодець, ти зробив, в тебе вийшло, в ти зробив, ти молодець. І е, хлопчики дуже швидко тоді почнуть говорити. Тому що, якщо мама дає, е, дає дуже багато підтримки, е, багато плюсів в тому, що в тебе вийшло, в тебе обов'язково буде. Для хлопчика в перших три роки це найголовніше, тому що. В сім'ї виглядає є мама, є папа, і хлопчик, дівчинка, вона знає, що вона в безпеці, а хлопчик він емоційно себе тестує. Хто я? Я в захисті, я не в захисті. Є другий самець на території, це папа. А як буду я? І в цій ситуації з хлопчиком йому з перших полюшочок, з перших взагалі днів життя йому треба дати місце. Хлопчикам треба дати місце, особливо, якщо у вас діти кесареві. Якщо ну, взагалі з кесаревими дітками там ну я не скажу, що складна історія, але якщо з кесаревою дитиною правильно взагалі поводитись емоційно, то вони від інших дітей взагалі не відрізняються. За дослідженнями, кесареві дітки вони не проходять взагалі е, біологічне народження, і тому е, вони не, не дуже схильні до боротьби. Ну, тобто, у них є певні свої нюанси, та, про які розумієш, ми якось якби, поговоримо. Це така дитина, вона якби в школі, коли треба буде хто. Ну кесарева дитина скаже, та я потім. Ага. А я на сьогодні. А щодо тактильності, кажуть, що хлопчиків треба більше мамам обіймати і цілувати. Це правда? Е, я вважаю, що любу дитину треба обіймати, цілувати. Що таке взагалі обійми? Візьміть взагалі лайфхак, це номер два. З дитиною потрібно говорити 7 хвилин в день з любою. Чи хлопчик у вас, чи дівчинка. 3,5 хвилини ви говорите в ту сторону, що у вас було за день, де ви були, що ви бачили, чим ви наповнені, що вас засмучує. І 3,5 хвилини ви слухаєте дитину перед сном. 3,5 хвилини лікує любу дитячу душу. Однозначно, якщо дитині треба приділяти більше уваги, більше емоційного тепла, ніж приділяти більше грошей. Тому ми маємо дуже багато сім'ї з проблемними дітьми. Ну, це залежність, наркотична, алкогольна і все остальне. Якщо все лікувалося грошами, то взагалі супер діти, яких є там максимально багато іграшок, айфонів, там я не знаю, який там останні, там, айфон вже вийшов, то, ну. Тоді, якби всі такі діти були б дуже щасливі. Але в таких дітей дуже багато більше внутрішніх проблем, тому що якщо батьки більше зайняті, вони не отримують оці розміш, якби емоційного тепла, емоційного контакту. Дитина завжди буде наслідувати те, що вона бачить. І я завжди говорю в усіх консультаціях на телебаченні, що не треба дітей виховувати, виховуйте себе. Якщо хлопчик, врочок, бачить, що папа бігає кожного дня, папа е, підтягується на перекладині, папа віджимається, займається спортом, ваша дитина буде вести себе так же само. Дитина буде вас наслідувати. Якщо дитина бачить, що папа пропадає в телефоні, папа сидить за комп'ютером, у вас не буде інших варіантів. Просто їх не буде, їм нема де взяти. До речі, що до хлопчиків і сліз, тривалий час говорили про те, що ну. Мужики не танцують, і мужики не плачуть. Зараз з'являється зовсім інша тенденція. Коли говорять, що ну хлопчик такий самий, як і дівчинка, він має проявляти свої емоції не тільки агресію, як зазвичай хлопчики це проявляють. Він має плакати, він повинен плакати. І ми це бачимо на іспанських, на італійських чоловіках, які не соромляться. У нас же дорослі чоловіки соромляться сліз. Розумієш, то у нас взагалі ця ситуація, ця тенденція, вона складена роками пострадянського суспільства. Тому ми маємо взагалі оцих чоловіків, які страждали від алкоголізму, і якщо ми беремо армію, то дуже багато хто потрапляв з інфарктами та з інсультами. Інфаркт, інсульт це максимальне перенапруження і неможливість. Неможливість відреагувати, неможливість поговорити емоційно. Тобто, це на нашій території, взагалі не на пострадянському. На пострадянській території, на пострадянське суспільство, я назву навіть так, це, якби ну, таке собі правило було, що чоловіки не плачуть всі ж, розумієш, якщо там 70-80 -е, всі хотіли замуж за воєнного. Красивий, Здоровенний навіть пісня була. І якщо ми говоримо про емоції, дитині потрібно дуже чітко розмежувати, що є емоції і є почуття. Тобто емоції, наприклад, там, агресія, гнів, а почуття. Жалю, почуття радості, почуття там невисловленості, що я не встиг щось сказати. Дитині потрібно це просто прояснити. Це Називається емоційний інтелект. Тобто, коли ви дитині про це говорите і ви власним прикладом показуєте, як ви реагуєте на якусь ситуацію, на пробку. На те, що підрізали, наприклад, на те, що там ну щось трапилось. Тобто, ви спокійно реагуєте, дитині говорите про те, що я, наприклад, зараз не хочу з тобою розмовляти, тому що у мене є там певні проблеми. Хочу побути один. В будь-якому випадку кожна дитина до восьми років, коли мама з дитиною не розмовляє, дитина вважає, що вона винувата. Всі діти, які пережили розлучення, безсвідомо, безсвідомо вони вважають, що батьки розлучилися із за мене. Така дитина замикається, психосоматизується. І коли дитина виростає, ну там вже 18-20 років, дуже складно будувати відносини, тому що є приклад е, е, є, є печатка, є приклад у цих, розумієш, якби деструктивних відносин і оцих тяжких почуттів. І цього такі діти тікають. Те, що ми маємо на сьогоднішній день, це програмісти. Супер, ну, супер успішний, максимально об'їздив світ, але 30 років і все-таки пари немає. І це дуже багато. Це ну, основна тенденція зараз у світі, це все-таки побудувати відносини. А відносини не будуються, тому що немає прикладу. І якщо проговорити про хлопчиків, якщо ваша дитина плаче, якщо дитина плаче з 5 з 5 до 8, з 5 до 7, це період, коли дитина себе тестує в світі. Тестує в дитячому садку, тому що в дитячому садку є лідери, є не лідери. Тобто діти діляться, розумієш, якби така соціальна групка. І якщо дитина плаче, вона проявляє так почуття, отут треба дуже чітко розділити. Ти засмучений. Чи можливо з тобою щось інше відбувається, щоб сльози дитина навчилась ранжувати, розрізняти, що взагалі з нею робиться. Тому що коли дитина буде засмучуватись з однієї ситуації, потім з другої, вона це буде складати, розумієш, як в клубочок, як в одну корзинку, і не буде оцього розмежування почуттів. І тому з дитиною дуже чітко лайфхак номер три: продивіться. Наші дорогі мамочки, емоційний інтелект. Що таке емоційний інтелект? Ви дуже багато відкриєте для себе, і ви навчите ваших діток відчувати, ви навчите діток переживати якісь емоції, тому що, в принципі, все життя ми переживаємо які-то емоції. І дуже важливо, коли ми їх переживаємо з... З, розумінням. з розумінням і з максимальною користю для себе. Зараз багато хто скаже, а яка користь в тому, що мене звільнили з роботи там. Пішов чоловік. Всі ситуації, які з нами взагалі коються в житті, це відображення нашого внутрішнього. І Якщо є хвороба, якщо є складна ситуація, природа вона цілісна. Вона щось взагалі нам показує, чому ця ситуація трапила зі мною. Зверни увагу. Якщо артріт, ну наприклад, це вирвано з контексту. Якщо артріт, артроз, то це про знецінення. Якщо ти себе знецінюєш, природа тобі покаже. Зверни увагу. Отже, я нагадаю нашим слухачам, нагадаю нашим глядачам Кейлентерактів Анна Доліт, психотерапевт, медіапсихолог, психоаналітик, майже 20 років у професії. І, власне, була мила дитина, як каже дуже багато батьків. Потім прийшов підлітковий вік. На що звернути? Які акценти ми, як мами хлопчиків, повинні звернути у цей період на підлітковий вік свого хлопця? Підлітковий вік, взагалі, це моє улюблене. Це як вишенька на торті обожнюю підлітків. Любну моя взагалі класика. Це підлітки до 21-го. Підлітковий вік у дитини біологічно змінюється серце маленьке, залишається кровообіг більше. Вони дуже всі скаржаться на серцевий біль, багато підлітків. Про це потрібно дитині сказати, що це норма, не хвилюйся, спокійно живи своїм життям. Однозначно, не, тяга... не потрібно ходити по лікарям з підлітком, тому що в підлітковому віці це вік той, коли дитина соціально сексуально себе тестує у світі. Хто я, як на мене дивиться дівчинка? Дуже багато висипає, ти розумієш, якби шкіра така у них не дуже чиста, дуже багато засипаних такими червоненькими цяточками. З'являються, вони починають ходити по косметологам, максимально себе заганяють пілінгами. Цього робити категорично не потрібно. Саме перше сказати дитині про те, що пубертатний період. Ви цей період однозначно переживете. Якщо твоє тіло змінюється, якщо, можливо, там на личку в тебе з'явилися якісь висипання. Це нормально. Навчить основна позиція підліткового віка це навчить дитину себе не знецінювати. Те, що з тобою проходить, заспокойся, ми це переживемо. Да. Висипало на щічках, нічого страшного, але ж твоя ендокринна система змінюється. І ти перейдеш в другий, ну, тобто ти виростеш, ти будеш тобто, іншим. Дитині ти треба пояснити, що він просто змінюється, і це нормальний процес зростання будь-якої людини. Це, да, це фізіологічно. Якщо ми говоримо емоційно, підлітки вони такі, у них все в контрасті. Якщо ну, всі багато хто знає, що таке фотошоп, і є в програмі, там, наприклад, від нуля до ста. Ну, тобто зробить контраст. Тобто, просто червоне там зробить супер червоний. То у підлітків в них все супер червоне, супер синє, супер чорне. В підлітковому віці дуже важливо навчитися балансувати в емоціях І в підлітковому віці дуже важливо закласти оцю позицію соціально сексуального напрямку. Що ти гарний, ти гарна. Висипали там щічки, нічого страшного. Для хлопчиків дуже важливо підлітковий вік, щоб всі хлопці займалися. Тобто, мами, хлопчики підліткового віку, щоб хлопчики ваші займалися фізичною активністю, тому що для дитини це дуже важливо, тому що якщо я сильний, тобто я зможу захистити себе і я зможу захистити дівчину, яка буде зі мною. Другий момент, якщо ми беремо емоційну ситуацію, дитина починає себе шукати. Тобто дитина тестує себе, вони стають агресивні, і отут треба агресію перевести в, інший, в іншу плоскость, в тому, що агресивно і коли хлопці ж починають битися в ці моменти, вони там драки такі влаштовують. Тобто, Агресія це не вихід, навчись по іншому, і дитина робить якби крок вперед. І тоді діти дуже добре йдуть. Вони, тобто, вони змінюються, вони починають знаходити для себе щось цікаве. І саме головне з підлітком потрібно навчитися говорити. Це четвертий лайфхак. З підлітками треба розмовляти і розмовляти у який спосіб, тому що іноді це переходить просто на підвищені тони, і мама або тато з дитиною просто кричать один на одного. Розумієш, починають кричати тоді, коли немає взагалі чогось цілісного, тобто немає консенсусу, немає якби тої точки, яка нас поєднує. Маркер того, що у вас з дитиною підлітком все нормально, коли ваша дитина приходить зі школи, або, можливо, ви приходите з роботи, дитина з і просто говорить. Я розумію, що коли велика різниця в віці, там, з дитиною ну, коли 25-30 років, тобто те, що він розказує, це буває, ну, знаєш, якби ну, на голову взагалі не налазить. Але ви просто сидите і дитину слухаєте. Перше, де дитини з'являється позиція того, що я цікавий, що я можу безопасно Спокійно взагалі розмовляти в сім'ї, якщо ваша дитина спокійно може розказ розказати, що з нею трапилось в школі. Така дитина в житті ніколи в житті не потрапить. Ні в наркотики така дитина ніколи не потрапить, як говорять в погану компанію. В погані компанії підлітки попадають тоді, коли немає можливості поговорити по душам з мамою чи з папою. Шановні батьки, основна позиція навчитися з дитиною вашою говорити по душам. Подивіться, чим дитина ваша цікавиться, яку вона дивиться музикою, що вона малює. І хай дитина вам про те розкаже, що для неї цікаво. Подивіться на цього підлітка як на особистість. І виходьте, будь ласка, із ваших, ну якби як це так коротко сказати, якщо з мамою були проблеми в підлітковому віці, наприклад, в мене, то я це переношу взагалі сценарієм на своїх дітей. Слідкуйте за цим, не переносите свої патологічні минулі сценарії на відношення з вашими дітьми, тому що підлітковий вік це ваш другий шанс виправити ситуацію, яка була е, дитини до 7 років. Якщо ви розлучалися з дитиною, можливо, якщо дитина пережила розлучення, якісь були тяжкі переживання, підлітковий вік дасть вам можливість все це виправити, виправити, через що. Через можливість спокійно, неемоційно, підвищено розмовляти довірливо з дитиною. І другий момент підлітки агресивні, те, що вони б'ються, це від, від ситуації, того що дитина відчуває безісходність. Ну, тобто, вона розуміє, Звичити. що нічого да. вона не може змінити плитися, в. цьому житті. Битися і кричать починає тоді, коли є позиція без виходу. По іншому діти, взагалі, отак, якщо взяти підлітки, вони дуже цікаві. Вони щось постійно розказують. У мене прийом триває 50 хвилин. Підлітка перших 30 хвилин це просто я так сижу, я не встигаю там сказати, ну тільки я... свідомості. Да, взагалі, я, я як школа, тобто я перших 30 хвилин не встигаю. Чому дитина ляпає на прийомі, а не може говорити в сім'ї? Тому що на прийомі безпечно? Я не засуджую ні в коєму разі. Якщо, наприклад, ваш підліт, наприклад, вистригає волосся, у мене донька ходила зеленим волоссям, до речі. Тобто, це ну як в цій ситуації бути? Я б так не робила, ну це твоє волосся. Ну, якщо ти хочеш, ти можеш спробувати. Чим більше дитина випробує себе в підлітковому віці, тим менше вона зробить помилок в 30. Це однозначно перевірено. Власне, про підлітків я думаю, ми якось окремо візьмемо цілу програму, тому що тут у нас час обмежений. Про похвалу ми вже згадали про хлопчачу. А як карати хлопчика? Е, карати хлопчика. Дивіться, якщо ми говоримо за підлітка, вибери сам. Те, що буде для тебе покаранням. Якщо ми говоримо про дитину, про до, до 7-8 років. Основне, те, я, я взагалі захоплена е, Макаренком, я вважаю кращого педагога, ніж Макаренко, взагалі не було. І Макаренко казав: дитину рібенка наказати можна ніколи. покарання, яке не принижує дитячу гідність. Однозначно, ти на сьогодні там не виконав те, що ти обіцяв. Я забираю в тебе телефон, або я забираю в тебе. Тому що не я так хочу, а тому, що ми так з тобою домовлялись. Uh -huh. Це не принижує дитячу гідність. Ну, коли дитині говорять, я забираю, бо я тобі купив, це принижує дитячу гідність. І така дитина буде рости заниженою самооцінкою. І дуже важливо для батьків. І це вважається для того, це основна формула по вінікоту взагалі для. Всіх дітей від маленького до 18. якщо ви обіцяєте, ви це виконуєте. Оце основна формула довіри. Якщо ви дитину. В якійсь ситуації е, обманули, дитина не буде вірити більше ніколи. Ну і власне, і цього варто вимагати від дитини. Якщо ти мені обіцяєш, якщо ми з тобою домовилися. На цьому ми, на цьому ми будуємо наші відносини, тому що і відносини чоловіка, жінки, і відносини на роботі це, ну, це як ну, це, це будівля. Однозначно. Якщо взяти в полум'я вкинути відразу всі дрова, Воно згорить зараз, але якщо ми будемо підкидати дрова одне, друге, тобто полум'я буде, буде горіти рівномірно і постійно. І на завершення нашої розмови, я розумію, що ми можемо з тобою Аню говорити дуже-дуже довго, Дякую. можна перевиховати дорослого чоловіка. Однозначно. Ну, розкажи Одна... ну хоча б кілька. Однозначно, якби всі, хто приходять на сімейну, на сімейну терапію, жінки класично говорять про те: от я вийду замуж, він обов'язково поміняється. Чоловіки думають однозначно, хоч би вона не помінялась, тому що жінки завжди починають змінювати чоловіка. Коли ви вибираєте пару, коли взагалі вам попався однозначно попався чоловік, подивіться на себе, тому що все в нашому житті це наші проекції. Якщо чоловік в якій-то ситуації в чомусь вам не підходить, подивіться на себе, чого ви притянули таку людину. Поряд, тому що жертва однозначно притягне мазохіста. Тобто мазохістична жінка, перепрошую, однозначно притягне садиста. Дівчина з заниженою самооцінкою об обов'язково в 100% притягне до себе такого чоловіка, який на цю самооцінку буде постійно нагадувати. Аб'юзер, б'ю якийсь? Однозначно, ти не так робиш, ти не так готуєш, ти не така, ти товста, худа, не така, не на роботі. Не то коли ви будуєте відносини, почніть з того, навіщо вам треба. І що ви в цій людині, якщо ми говоримо, наприклад, там, в 25 років, що це відносини чоловіка та жінки, чим ця людина взагалі вам цікава? Що ви хочете змінити? Основа відносин це консенсус, коли ми можемо домовитись. Якщо людина з вами не домовляється, якщо людина взагалі не міняє якихось своїх поглядів на життя, тому що пози... жінку можна втримати. У мене я веду групи для наркоалкогольнозалежних, залежних у мене, наприклад, щось на Подолі зловить когось з того, хто був у мене на групах. Чотири пункти для всіх, як утримати любу жінку. Перше. Коли жінка відчуває фізично, що чоловік може мене захистить. Друге чоловік мене кормить. Я в сільпо і, чи в ноусі кошельок не витягую. Третє, якісний секс. І четверте, коли чоловік зі мною розмовляє. Ніхто нікуди не уйде, ніколи вже житті. А що є, щоб чоловік нікуди не пішов? Щоб нікуди не пішов чоловік. Перший момент. Чоловіки, вони дуже вразливі на позицію о, ти не такий. Як, чому така тяжка ситуація з чоловіками 45-55? Їх виховували матері, які пережили 60-ті, 70-ті роки. Була, була така цікава дуже стаття в пострадянському журналі: «Тяжолі розводи 80-х, коли дітей приводили на суд. З ким ти залишаєшся з папою чи з мамою. Оці травмовані матері виховували цих чоловіків, травмовані мами, втравмовані бабушки. Що вони могли вкладати цим чоловікам? Однозначно, ти не такий. Ну, а тепер йому дісталася дружина, яка теж вважає, Дівч... що він не такий. Дівчата, найперший момент, якщо ви ціните цю людину, з ним е, чоловіки, от я, я взагалі в мене чоловіча практика, однозначно. Чоловіків потрібно любити взагалі самих як вид. Вони е, дуже вдячні, чоловіки дуже витривалі. І, е, ну, наприклад, якщо взяти з 10 чоловіків, то 5 приходить до мене з блокнотом. Жінки з блокнотами не ходять Вони все на терапію. Чоловіки записують, жінки ні. Якщо е, потрібно все-таки наладити відносини, в чомусь його змінить, е, ця зміна його йому повинна бути приємна. Тому що, якщо ну, потрібно там, сходити, купити води, він повинен це зробити ну, по класіки, з задоволенням. Я це роблю, тому що я хочу зробити приємний людині, яку я ціню. Хвалити, треба задію. Хвалити, однозначно, а ми ж про це вже говорили. Бо ми Хвалити. про хлопчиків говорили. Перед вами життя. Якби, жінки потрібно говорити тільки три пункти: яка вона красива, як ви її любите, і що ви для нього Все. А для чоловіка дуже важливо говорити. Е, ну, я їх називаю. Е, у мене є хто мої ученики, всі знають про Машу, секретаршу. Я не ображаю Маш, я не ображаю секретарш, але взагалі класично, це буде зрозуміло. Коли е, чоловік в сім'ї, наприклад, там, чи купує щось, чи можливо блага якісь фінансові, дея, тобто, якби з роками це обесцінюється. Приходить такий е, директор на роботу, і маша, секретарша, боже, спасіба, що ви прийшли. І вона йому просто рада. Другий момент: він будує будинок вдома, це не, це не цінять. Десь якась дверка поламалась. Я просто це наблюдала, я працювала лікарем, і я наблюдала нашу секреташу. Вона просто, от, знаєш, жінка на всі сто. Це одна із причин, чому чоловіки у дорослому віці раптом вибирають свого секретаря або піар-менеджера. Розумієш, вона про нього там е, якусь полочку, щось полетіла. Боже, спасіба, ви мені все тут построїли. Дав шоколадку. Це сама любима моя шоколадка. Дівчата, хлопців, чоловіків перехвалити неможливо. Взагалістичні ноті Аню, Ми будемо завершувати сьогоднішній Київ інтерактів. Я думаю, ви зрозуміли. От червоною ниткою протягом всього нашого ефіру йшло те, що чоловіків неможливо. Перехвалити хваліть своїх чоловіків від малесеньких, щойно народжених до великих, які можливо вже навіть на пенсію пішли. А я нагадаю: психотерапевт, медіапсихолог, психолог, психоаналітик. Анна Долі сьогодні була у мене у гостях. Звати мене Світлана Василенко, Київ інтерактів з вами з понеділка до п'ятниці, о 21.30. Не забувайте оці. Пальчики вгору я так люблю на нашому ютюбі. До речі, ютюб ви знайдете теж просто київ 98 FM». Підписуйтеся і залишайтеся з нами на київ 98 FM». Київ інтерактив зі Світланою Василенко.